Маркетинг по-кубинськи. Вуличні крамарі вдаються до мистецьких прийомів. Щоб збути товар, вигадують пісні про те, що продають. Так утворився цілий жанр місцевої музики. І ще донедавна він був під загрозою зникнення, ну а тепер відроджується. Ця жінка натхненно оспівує всі принади свого бляшаного посуду та щиток для підлоги. І як не дивно, це мистецтво – продати за допомогою пісні. Називається воно іспанською «прегон». Прегон – це чудовий задум. Я на Кубі вперше, і для мене це незабутні враження. Спершу вуличні торговці просто кричали про те, що продають. Пізніше збагнули, що легше свої заклики покласти на музику. До того ж, так вони ставали помітнішими в натовпі і принаджували покупців. Для Лізет, продавчині смаженого арахісу, співи перетворюють буденну роботу на задоволення. Для свого вуличного перформансу вона навіть пошила костюм. Для мене прегон означає радість. Він знімає стрес на роботі, а ще це відпочинок, бо коли я співаю, то відчуваю себе вільною. По-перше, я співаю, щоб люди мене почули, по-друге, щоб полюбили. Чимало пісень, вигаданих на вулицях Гавани, пізніше поширювалися по всій Латинській Америці. До них писали музику і записували на платівки. Так було до Кубинської революції. Потім на Острові Свободи приватне підприємництво заборонили і співати стало нікому. Останніми роками кубинська влада почала звертати зі шляху до комунізму і узаконила дрібний і середній бізнес. Прегон знову чутно на вулицях, тому що держава послабила контроль над економікою. Немає сенсу заперечувати таке мистецтво – ознака нерозвиненої країни. Адже це потреба, так продавці рекламують свій товар. Для більшості вуличні пісні – це просто маркетинговий хід. Деякі експериментують і підлаштовують давні мелодії до сучасних ритмів. Я побачив, як люди співають, тож вирішив і собі, а чом би й ні. Найчастіше мої пісні – про їжу, тому що так у мене її більше купують. Та й на життя можу заробити. Зараз співаю у стилі регі, складаю реп. Пісню Гільберто одного разу почув відомий кубинський діджей, записав її і зробив ремікс, що приніс продавцеві славу. Тож, як запевняють прегонеро, попит на їхнє мистецтво лише зростає. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.